Металеві гаражі повсюду – звична картина для Дніпра. Більшість з них незаконні. Але є споруди, які можна оформити. Кілька років тому у місті почали наводити лад. Комунальники розклеїли оголошення про порушення правил благоустрою та попередження про усунення. Однак не всі автолюбителі дослухалися. Серед них і власники ось цих трьох гаражів на проспекті Богдана Хмельницького. По-перше, це безпосередня близькість розташування гаражів до будівлі школи. Постійний трафік автотранспорту власників цих гаражів, він заважав як учбовому процесу, так і вільному пересуванню мешканців і дітей до школи. Місцеві схвально ставляться до робіт з благоустрою. Кажуть, гаражі – це постійний рух транспорту, купа сміття та застілля. А поряд ходять до школи діти. Та й дорослі почувалися поблизу гаражів в небезпеці. Я думаю, що біля школи, звичайно, не мають стояти ці гаражі. Тому що в мене внучка ходила сюди до школи, то я вам скажу, що навіть коли ввечері діти йдуть між гаражами додому, то це не дуже неспокійно, я завжди її зустрічав. Щоб демонтувати один гараж, треба щонайменше 2 години, кажуть комунальники. Правда, якщо є доступ до тимчасової споруди. Спершу працівники КП відкривають незаконний гараж, описують майно, все фотографують, а далі вантажать металеву конструкцію на спецтранспорт і перевозять до місця зберігання. Все інше майно залишається на місці. Юристи, в свою чергу, відзначають, не всі такі дії законні. Найперше має бути рішення суду, а перед демонтажем власника мають повідомити не тільки приписом, але й телефоном чи надіслати лист за місцем проживання. Коли буде рішення суду про знесення такого гаражу, суд встановить, що дійсно такий капітальний гараж встановлений з порушенням або немає права власності на цей гараж, тоді міська рада з цим рішенням може таке вчинити. Також вони відповідають за те, що вони вчиняють. Якщо вони вчинили там ці дії там неправомірно або навіть правомірно пошкоджено майно, вони повинні відшкодувати такі збитки. У міськраді кажуть, на сьогодні понад 80% власників оформили документи на незаконно встановлені гаражі. Якщо цього ще не зробили, а на вашій споруді з'явилося повідомлення від комунальників, автолюбителю слід звернутися до комунального підприємства на Троїцькій 22А. Якщо власник надасть усі документи на право власності і споруда відповідатиме нормам благоустрою, йому потрібно буде лише оформити договір і сплачувати оренду за землю. Вікторія Вахрушина, Руслана Козирядька, Василь Самовар, Євген Коденцов. Open News, телеканал «Відкритий».